Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше, ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. І зараз ситуацію на Близькому Сході проаналізуємо коротко з паном Аріє Зайденом, ізраїльським політологом, підполковником запасу Цахалу. Пане Зайден, вітаю вас. Вітаю вас, добрий день. Добрий день. Отже, я би хотів, у нас дуже мало часу, я би хотів одразу почати з запитання цікавого точно нашим глядачам. У військовому плані, чи можна вважати Хезболлу регулярною армією, наскільки вона здатна протистояти у прямих зіткненнях ізраїльської армії, чи тут може тривати, ну не знаю, переважно партизанська війна? Хезболлу так можна рахувати як армію. Вони мають досить непоганий військовий досвід після громадської війни в Сирії. Вони організовані як територіально, так і військово-адміністративно, як армія. В них є і ділення на роти, батальйони, бригади і так далі. В них є спеціальні війська, в них є всі роди військ. Їх якість цих родів військ, вона залежить від того. Якщо це спеціальні війська, то так, але це не дуже велика кількість, до 8 тисяч бойовиків. Якщо це ППО, то майже не існує. Після 10 місяців цієї війни то не існує майже зовсім. Якщо це ракетні війська, так, це рід військ являє найбільшу погрозу для ізраїльського тилу. Але так чи інакше, і ізраїльські військові, ми також за 10 місяців здобули достатньо досвіду. І якщо в 2006 році для нас це було, ми були не підготовлені і все одно на полі бою не політично перемогли, то і цього разу перемога буде точно за нами. Щодо партизанської війни, це вже інший етап, і так, вони дуже добрі в цьому плані, але в нас є підрозділи, які спеціалізуються і на знищенні партизанських отрядів в гірській місцевості. А скажіть, будь ласка, Ізраїль висунув умови ліванському цьому угрупованню Хезболла. А які це можуть бути умови? І взагалі, чи можливо цю умовну проблему вирішити, ну, як би це мовити, шляхом перемовин чи висуванням умов? На якийсь час так, повністю зрозуміло, вирішити неможливо. Хезболла – терористична організація, яка має мету знищення ізраїльської держави. Це дійсно неможливо їх силами, і навіть силами разом з Хамасом, і з хусітами, і навіть разом з Іраном. Знищити державу, як вона виглядає сьогодні, Ізраїль неможливо. Але так, завдати чимало ударів – це так. Тому Хезболла буде, він продовжить свою діяльність. Вимоги з 2006 року, щоб вони не переходили річку Літані, це найпівдніша річка, яка переходить повністю всю ліванську територію, вона не відбулася і не буде відбуватися. І загалом через те, що організація Хезболла, вона базується на суспільстві, а суспільство шиїтське знаходиться на південніше, ніж ті кордон. І тому, хочете ви чи не хочете, це нібито уявляти, що українська армія вийде за територію України і буде висуватися в Польщі. Скажіть, будь ласка, це для українського глядача, для багатьох, я думаю, було певним шоком. Туреччина пригрозила Ізраїлю вторгненням. Наскільки серйозно керівництво Ізраїлю сприймають такі погрози від Ердогана? Риторика Ердогана залишається бути агресивною, вона така синусоїда, так, вона більш агресивна, менш агресивна, але якщо ви подивитесь на склади армії Туреччини, то в практичному плані це майже неможливо. Сухопутна операція неможлива, кордону спільного між Туреччиною і Ізраїлем немає. Для того, щоб дійти до території Ізраїлю, їм потрібно пройти через Ліван чи через територію Сирії. І там вони будуть помічені. Через територію Сирії загалом там на кордоні йде війна, конфлікт військовий між турецькими військами та сирійськими частинами. Тому залишається повітряна частина. Тут і ізраїльська авіація набагато краща, ніж турецька. І залишається от морський майданчик. Тут так, можливо, будуть сутички, але так чи інакше армія Туреччини, вона армія НАТО, вона базується на системі НАТО, на GPS і використовують ці системи, які здалеку можна вимкнути. Тобто вони хоч і великі, але зовсім не самостійні. І що в них залишиться в тактичному плані, якщо відключити всю систему постачання, це не дуже багато. І ця система постачання буде нібито використовуватися Ізраїлем, хоча Ізраїль не є членом НАТО, де юре, де-факто так. Ми члени НАТО і знаходимося там, і використовуємо їх озброєння. Пан Зайден, я вам дуже дякую за ваш час і за ваші коментарі для нас. Я нагадаю, що це Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу Цахалу. Я вам зичу гарного дня за можливості і миру, якомога скоріше. Дякую. І вам дякую. Все добре.